Усмішка, який 6 тисяч років. Із приватних колекцій до музеїв на експонування почали передавати трипільські артефакти. Переважно це посуд, глечки та миски. Один із найдивовижніших експонатів – це велика розмальована миска, на якій можна побачити намальований трипільцями смайлик. Учені переконують, усміхнене обличчя може мати геть інший сенс. Який саме і чому оригінальні експонати частіше у приватних колекціях, аніж в музеях? Наталя Нагорна з'ясовувала. Леся та Олена демонструють новий музейний експонат, позичений з приватної колекції. Найдавніша усмішка в світі – українська трипільська усмішка. Стародавня миска дивує малюнком. Дуже схожа на смайлики в соцмережах. Йому 6 тисяч років. Це дуже багато. Мальована кераміка розкопана з трипільських поселень. Експонат має приватного власника і оцінюється в мільйони гривень. Для музеїв це занадто дорого. Тому часто музейні колекції значно скромніші за приватні. Цей артефакт виділяється розміром. Ця миска достатньо велика на цілу трипільську родину. Діаметр 60 сантиметрів. І що дивно, незважаючи на те, що археологи кажуть, цьому експонату 6 тисяч років, але всі шматочки збереглися. Вчений Михайло Відейко розглядає посудину і бачить в смайлах місячний календар. Це зображення повного місяця. 8 зображень повного місяця. Це у нас молодий місяць, так? А це літера С, це старий. У трикутниках та хвилястих лініях розглядів биків на водопої. Це у нас роги, це у нас мордочка, а от якраз під мордочкою йому тече вода зверху. Бачите, один, другий, от вони п'ють. Трипільська тарілка розписана іззовні. Обережно ви знизу перехоплюєте, і ми побачимо, що в неї. Тут археолог знову бачить місячні цикли. Знову місяць пішов. В селищі Халеп'я, в музеї Вікентія Хвойки, дослідника трипільської культури, переважно фотографії та глиняні копії. Ми хоч на копіях можемо людям показувати, що Хвойка тут копав. Але науковець Василь Карасьов хвалиться. З приватних колекцій в експозицію приїхав цілий трипільський сервіз – горщики та мисочки. 6 тисяч років пройшло, а вона зберігається. Це ж якийсь дядько ліпив, да? І ще один новий експонат, який має приватного власника. Момент такий. Оп. Ви гляньте, яка красива. А є. Вся вона побита і склеєна. Хтось їв з неї, люди добрі. Всі артефакти потрапили в публічний доступ поки що на рік. Власники, які позичили трипільські експонати музеям, поки що вирішили залишитися невідомими. Наталя Нагорна, Данило Лисенко, Спецкор 2+2.